7 березня Новогродівська громада звернулася з закликом до глав держав та урядів, парламентів та народів держав-членів НАТО підтримати прохання президента України Володимира Зеленського про закриття неба над Україною. Закрийте небо над Україною! Того ж дня засідали мирноградські депутати, які також схвалили звернення міської ради щодо необхідності негайного закриття неба над Україною. А вже 8 березня під час позачергової сесії міської ради покровські депутати зачитали звернення, адресоване урядам та парламентам країн-членів НАТО, послам та дипломатичному корпусу всіх країн світу. Ми, депутати Покровської міської ради, звертаємось до вас з вимогою про невідкладне закриття неба над Україною. Від імені мільйонів українців, які з 24 лютого 2022 року сидять у підвалах, укриттях, бомбосховищах, від імені тих, хто воює за свободу Європи, в пам'ять усіх цивільних громадян, які вже загинули від російського вторгнення та бомбардування, ми закликаємо закрити небо над Україною. Закрити небо над Україною. Врятуйте не Україну, врятуйте світ. Пленарне засідання проходило в онлайн-форматі. На порядку денному лише одне питання. За нього народні обранці проголосували одноголосно. За 27. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Від вашого імені буде направлене це звернення всім адресатам. Висловили свою позицію з цього приводу і в Покровському районі. 8 громад на сьогодні та 3 військово-цивільні адміністрації прийняли рішення щодо закриття неба над Україною. Це звернення було адресовано НАТО, Європейський Союз, тобто всі солідарні. Ще 3 громади завтра також планують прийняти ці рішення. Також Андрій Бондаренко розповів про роботу адміністрації району в сьогоднішніх складних умовах. Ми робимо все, щоб жителі нашого району були в безпеці, інфраструктура працювала, життєдіяльність продовжувалася. Сьогодні Покровський район приймає дуже багато переселенців. Ми всіх приймаємо, всіх забезпечуємо їжею, продуктами харчування, водою та іншими необхідними предметами. Наш район на сьогодні, мабуть, найбезпечніший район Донецької області. Тому не бачу приводу для хвилювання, зберігайте спокій, ми все робимо для цього.